Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України. Вітаю своїх дорогих підписників, також вітаю всіх глядачів, які завітали на мій канал. З вами Роман Співак. Ну що ж, товариство, зараз, як я і обіцяв, буде від мене розбір Крістіана Охмана «Storyline», пісні «Storyline». Ну що ж, товариство, скажу, що це буде розбір, я буду зупиняти, розказувати цікаві моменти, після цього розбору я вам рекомендую подивитися і послухати цю пісню ще раз. Буде посилання потім в кінці. І якщо хто не бачив мою реакцію на цю пісню, то зараз вона десь тут посилання вискочить, можете собі подивитися. І, звичайно, в описі буде посилання на мою реакцію, а також посилання на оригінальне відео. Ну що ж, не будемо тягнути, давайте розбиратися, що ж такого цікавого в цій пісні «Storyline». Поїхали. Вперед! Так, ми чуємо квадрат гітарний. Так? Причому оригінальне звучання гітари, зразу можна вгадати, що це за пісня по перших акордах. Плюс на цю гітару додано реверберації, вона в такому якомусь широкому просторі знаходиться. Так, ми чуємо цей квадратик. Поїхали далі. Ще раз повторюється. Ти-ти. No more, no more promises of love. No more, no more. Чудово сходяться слова із мелодією вже. Тобто так і каже, no more, no more. Тобто мене дістало це все. І так і він і співає, так класно. Плюс є контраст між гітарою і Крістіаном, тому що на голос Крістіана дано трошки менше реверберації, і він, здається, ближче, а гітара трошки далі. От зразу розширення глибини фонограми йде. Поїхали. Ну, тут кльовий був момент. Оце його перехід, такий легкий, так аж як переламлюється голос. Кльово. І зразу ми почули потужний удар барабанів. Ми собі уявляємо, що це буде якась така, немов балада, якась така епічна пісня. Також він дуже класно поєднує оці такі епічні елементи, потужні, з гітарою. Ну, класно. Тут додалося, так? Ну, цікаво, воно тут якраз в тему. Це історія, це пісня про історію. Також сама гітара, от самі акорди, саме соло такі є досить інтригуючими. Цікаво, що далі. Ну, це класичний і класний прийом завжди в аранжуванні перед вибухом дати паузу, щоб зробити ще більшу динаміку. Ще більше динамічний діапазон розширити цієї пісні. Кльово. І він зразу так вступає класно. Мені подобаються басові ходи. Знаєте, в таких піснях чомусь басу приділяють мало уваги, а тут туди-ду-ду-ду. Кльово. Плюс барабани хороші. Все. І їдемо далі. Тут був чудовий цей хор кричить. Там в нього буде ще декілька цих моментів, коли кричить хор, і дійсно весь хор підключається, всі бек-вокали, і так на надриві вони це роблять. Класно. Дуже класно. Поїхали. Теж було класно, донизу. І плюс зверніть увагу на барабани, вони такі різнобарвні. Не просто стукає, а з першим, другим, третім разом ми чуємо, а потім це ж цікаво, досить продумано. Можна було без того, а це ще більше додає такої різноманітності і унікальності. Чудово, хороше аранжування, поки що я чую. Їдемо далі. Також зверніть увагу, як бек-вокали підтримують в окремих, тобто першу частину фрази
Крістіан співає сам, а другу частину підспівують йому, ще допомагають бек-вокали. Тобто ми не чуємо завжди хор, ми чуємо його сольно і як на противагу чуємо його з бек-вокалами другу фразу, і це додає ще потужності і більшої, так сказати, серйозності цій фразі. Дуже теж цікаво. Також зверніть увагу на хай-хети високі, ці вони зараз звучать теж так приглушено, це теж такий ефект різноманітності. Можна було б виключити зовсім цей інструмент, але тоді би пропало би трошки відчуття ритму. А що просто роблять аранжувальники? Вони з цього високого цк-цк-цк-цк-цк хай-хета знімають високу частоту, і він починає звучати так. Потім вони додадуть знову. І це також урізноманітнює фонограму. Чудово. No sense to rush, let's start a riot. От тепер почули, вони вже тепер цокають. Цк-цк-цк-цк-цк. Плюс оцей барабан, оцей бу. Його тут за всю пісню 3-4 удари. Круто. Круто, просто круто. І це додає більшої глибини, більшої потужності, більшої, так сказати, більшої енергії цій пісні. Класно. Start a riot. If I could change this. А тут теж так, якби була пауза, але оця доспівка зробила різницю між першою паузою і цією другою паузою перед приспівом. Кльово. Також зверніть увагу, як додані дзвоники. Дзинь-дзинь, бели. Ну, взагалі бел – це щось таке казкове звучання. Також додається сюди у цю пісню такої, ну та, історія. Саме якась казкова така історія. To change the storyline, no matter what's right. Ну, він звучить так аж витягує, розумієте? От, так класно, так потужно. Прямо витягує ці всі слова, те, що там молиться, що він хоче змінити історію і змінити риму, щоб змінилася історія. Кльово. Forget the private choir. There is just one. А тут знову ж таки про хор, та? Почули? Як весь хор прокричав, так? Change this rhyme. To change the storyline. Тут знову ми почули перехід, також ефекти додалися за другим разом. Тобто це третій раз приспів ми чуємо. Так, сторілайн. Класно. Matter what's right. Forget the private choir. А тепер чуєте, доспівки ще лунають. Вай! Там далі знову ж таки урізноманітнюється ще більше, урізноманітнюється пісня, урізноманітнюється приспів. Тобто це вже ми його третій раз чуємо, щоб нам не було нудно. Ці такі підголоски додають своєї ефективності. I've been praying. The story theme leads. Цікаві гітарні обігріші, такі гітари заховані, вони такі не є явні, така, знаєте, можна по-різному його трактувати. Так само я забув за басовий хід це згадати. Також дуже чудово, так в тему все вставлено. Оці гітари, вони такі, тут я це називаю, тут такий перехід на дрім пішов, на якусь мрію. Воно так чудово і повністю міняє всю пісню. Повністю міняє. Я так думав, що це брідж, а ні, але це фінал. І це такий фінал досить неочікуваний. І він дійсно класний, він такий мажорний, світлий, отак як світло засвітилося. Спочатку ми як були в якомусь темряві, а тут як світло засвітилося, сонце засяяло, і тут клас. І ці гітари якраз цього дріму, якраз цієї мрії, мрійливості, сонливості додають. Look into your eyes. Але тут ви відчуваєте, начебто воно мрійливо так, але сила відчувається. От як Крістіан вступає, плюс з бек-вокалами, така потужність, воно начебто ніжно, м'яко, але так з силою.
Досить класно, досить класно. І тут зняті всі барабани, вся перкусія, і тільки гітара чин-чин-чин-чин дає ритміки. Кльово. Without you, I would rather die. Теж бас подобається, класний. Тут бас так теж кльово. Партія баса продумана. Ну, кльово, воно так все пов'язано. Класно. Don't care, we'll be alright. Так гарно вийшов на цей акорд. Це такий передфінальний акорд. І я хочу сказати, що по факту ці гітари, ще що виють, вони так відлаштовані, що вони так якби як ехом від голоса Крістіана. Тому що голос Крістіана тут так дійсно класно звучить. І мені навіть писали в коментарях, що по-ангельськи звучить голос. Так, дійсно, він так по-ангельськи звучить якось, можете сказати, так по-неземному. Так шикарно, неймовірно. От такий тембр у нього чудовий. Поїхали. Почули хвостик, як від гітари протягнулася реверберація. І оцей акорд, як він на нього так заїхав. Так м'яко, так, можна так сказати, спустився, так, знаєте, так щунь. І цю пісню він закінчив на посмішці. Ну, починав він її так більш серйозно, більш стурбовано, схвильовано. Мене дістало оці всі ваші обіцянки про любов чи ще про щось. Мені хочеться змінити історію. І він з'їхав на посмішці і сказав, що все буде добре. Тобто, все-таки він впевнений в тому, що він поміняє Рим і поміняє історію, щоб все було добре. Трактувати можна по-різному ці слова. Ми, звичайно, українці, я як українець трактую в ході тих подій, які зараз відбуваються. І ви знаєте, історія має циклічність, повторюватися. І то, що Крістіан каже, що я хочу змінити Рим, щоб змінити історію, по факту він знає, який кінець цієї історії має бути. І він знає, який він хоче кінець цієї історії зробити. І він впевнений в тому, що кінець історії буде такий, як потрібно, що все буде good. Що ж, товариство, дякую вам, це був мій розбір. Я ще раз хочу подякувати полякам за підтримку України у нелегкій боротьбі. І ще раз хочу повернутися до Євробачення. Я мав на увазі, що наше українське журі неналежним чином оцінило Крістіана на виступі на Євробачення. І також багато журі неналежним чином оцінили Крістіана. Я взагалі шокований, що він навіть не війшов в топ-10. Хоча він в мене, як в мене, в моєму рейтингу він був топ-5, це як мінімум. Тому що він дійсно шикарно виступив. Я про це хотів сказати. І українці, саме українці, оцінили гідно виступ Крістіана. Ви знаєте, що ми, українці, така дуже співуча нація, ми досить добре розбираємося в музиці. Тому що сталося з нашим журі? Мабуть, їх зачеклували або їм було пороблено. Тому, товариство, ще раз дякую вам всім за увагу. Тепер вам раджу подивитися чи послухати пісню Охмана «Storyline» після моїх коментарів, зважаючи на мої коментарі, і отримати ще більше задоволення. О, десь тут вискочить посилання, так що переходимо. Ну що ж, дякую усім. Якщо вам сподобалося, ставимо лайки, пишемо коментарі і підписуємося, якщо ви ще не підписалися. Радий був вас всіх бачити. З вами був Роман Співак. Побачимось у наступному відео. Бувайте!